великий проректор одної з часин вашої діяльності в Україні. Повторяю, в Україні, тільки близькі роки. А ця галерейка, яку відкрили, от, нехай має щасливе своє майбутнє, нехай має щасливий свій розвиток, бо вона може відіграти суттєву роль в консолідації певних мистецьких сил, якими Львів володіє, які Львів має. Але вони, на жаль, чомусь мало консолідовані, вони мало організовані в певній єдиній львівській мистецький кулак. Я думаю, що праця в тому напрямку, аби зібрати наші кращі сили в цікавих, оригінальних, наперед задуманих проєктах, ця справа є вельми перспективною. Нам треба об'єднуватися. Нам треба шукати шляхи власного розвитку, власного погляду на світ. І нам треба, я маю на увазі, львів'ян, нам треба забути про те, що десь в світі картина вмирає, що мистецтво взагалі весь у світі вмирає. Його хоронили вже багато разів, до речі, не вперше хоронять і тепер. Ми не знаємо про те. Ми знаємо, що існує мета, і метою цієї є мистецтво. І я певний, що ми можемо в такий спосіб гідно зайняти ту саму, гідну позицію. І у нас у Львові, і у нас в Україні, і у світовому, в світовій просторовості. Я, в усякому разі, бажаю цього, бо повторяю, що є всі підстави нам в такий спосіб мислити, в такий спосіб просувати, в такий спосіб творити. Це важливо для нас. І ці проекти, які будуть далі відбуватися в вашій галереї, я переконаний, будуть носити, крім комерційного свого начала, будуть все-таки носити начало мистецьке. Тут прекрасний простір для організації тої чи іншої персональної виставки, а в майбутньому, при кінці кожного року, як от в цьому році відбулося, ми знову зустрінемося, я певний, знову зустрінемося і знову зробимо певний спільний проєкт, який знову буде подарунком нашим львів'янам, а з другого боку буде засвідчувати престиж вашої галереї і престиж вашого прицілу на майбутнє. Дякую всім учасникам. Тут безперечно всі представлені. Є ще багато людей, надзвичайно цікавих, оригінальних. Як, скажімо, Юрко Кох. Левін. Чому його завжди має? Він повинен був бути. Це дуже цікавий автор. Чи Євген Равський? Чи Костенко? Далі навіть не буду називати, тому що я знаю багато імен. І не ховаю, і не називатися митцями. І я певний, що ця галерея нав'яже тісну співпрацю із тими кращими зразками нашого мистецтва, які появляться в нашому місті. Дякуємо за вашу працю. Бажаємо успіху. І користуючись нагодою, вітаю всіх і з насуваючим новим роком, аби він для нас приніс так довгоочікувані бажані для нас наслідки позитивні.
Дякую всім. Зараз я хочу запросити до слова ректора Львівської національної академії мистецтв, відомого львівського скульптора Володимира Одріхівського. Вітаю, пані Надія, вітаю, дорогі друзі. Я дуже радий, що ви відкриваєте черговий проєкт. Ми знаємо, що цього року ця галерея народилася ПМ і мала вже дуже цікаві, креативні проєкти. І роль такої інституції, як художня галерея, в мистецькому житті, в культурному житті будь-якого суспільства, особливо Львова, безсумнівно, це дуже важливу роль ви відіграєте, бо окрім комерційної складової, це виховання. Виховання громадськості, виховання на високих духовних зразках. Тож я сердечно зичу вам, пані Надіє, бути креативною, бути оригінальною, знайти свій шлях галериста, щоб ви були неповторні. І зичу, щоб тут ми знаходили лише зразки високого духовного мистецтва. Дякую. Зараз я хочу запросити до слова директора Львівського палацу мистецтв Юрія Візника. Шановні пані та панове, наші високодостойні художники, митці, які сьогодні представляють такі чудові твори для огляду усіх відвідувачів, які будуть відвідувати Львівський палац мистецтв, які прийдуть в цю чудову піар-галерею, яка, зрештою, до якої я також ставлюся. Не те, що похвально, це була також десь і моя ідея в тому числі. І дякую Богу, що є такі тислюки, ось що вони долучилися. І зразу на сьогоднішній час ця галерея є таким культурно-мистецьким майданчиком, зразково культурно-мистецьким майданчиком. Я переконаний, що із заходу до заходу ця галерея буде більш ставати і відомою, і ми все будемо для цього робити. Окрім цього, я нещодавно передав пану Любомиру Медведю наказ про створення Наглядової ради при Палаці мистецтв. В склад Наглядової ради входять і ряд художників, які сьогодні представляються на тій виставці. Нехай це наразі лишається, як кажуть, такої таємниці, хоча цей наказ буде оприлюднений. Але я думаю, що ми спільно з нашими високими фахівцями в галузі мистецтва, культури будемо спільно напрацьовувати нашу стратегію розвитку культури та мистецтва на Львівщині. Ну і також я маю таку ікону. Нещодавно у Мар'яна Тислюка відбулося день народження. Він заради, каже, сюди підійшає. Я хочу, пані Надія, передати це вам, дружині. Але хай ця ікона буде захистом і галереї, вашої сім'ї, всім, за всі ваші добрі справи. Гарного перегляду, приємних вражень. Якщо, можливо, хтось бажає долучитися до святкової частини, запрошую. Шемчук хоче. Микола Шемчук. Микола. Дякую. Звичайно, я не міг відмовити Наді, бо я підтримую кожну ініціативу, яка сьогодні з боку нових народжених галерей появляється щодо руху у мистецтві, в культурі, в постійному житті цього виду людської діяльності. І я щиро підтримую і бажаю їй також, щоб вона мала успішний шлях, а дуже амбітні ідеї в неї існують, щоб вони добре реалізовувалися. З усіма наступаючими святами вас. Дякую. Від імені всієї нашої компанії ProArt ми бажаємо вам веселих свят, щасливого Нового року. Любіть мистецтво, поважайте мистецтво, купуйте мистецтво. Ми будемо раді завжди вас здивувати і запрошую вас оглянути нашу експозицію. Дякую.